Рух транспорту біля другого гуртожитку Дніпровської політехніки відновлять зранку 3 грудня. Із 4:30 ранку біля гуртожитка дозволять проїзд громадському транспорту. Це стосується, зокрема, і першого трамваю. Повз аварійну будівлю можна рухатися і приватним автомобілям. І ще в неділю діяла заборона. Я нагадаю, 5 жовтня під час сильної зливи під гуртожитком Дніпровської політехніки утворилося кількаметрове провалля. Одна стіна покосилася, будівля почала швидко просідати. Близько 400 мешканців, студентів одразу евакуювали. Лише 18 жовтня вони змогли за допомогою рятувальників забрати з кімнат особисті речі. Тоді ж почали роботи із укріплення будівлі. Рух громадського транспорту та приватних автівок обмежили. За словами заступника міського голови Олександра Шикуленка, аварійну частину стіни вже зміцнили, отже небезпеки немає. Это не окончательное приведение здания в соответствующий, так сказать, жилой порядок. Это уже вопросы политеха, поскольку это здание находится на балансе политеха. Далее, наверное, скорее всего, будет политех заниматься внутренними ремонтными работами. Но самое главное мы сделали. Мы здание спасли, оно сейчас находится в нормальном состоянии. По заверениям, так сказать, проектантов, эти работы достаточно для того, чтобы оно сохранилось.